Друзья, всем привет! Значит, начали мы потихоньку с вчерашнего дня наготавливать металл на ангар. Сейчас я нарисую, как будет идти ангар, и покажу, что мы робим. Вот у нас уже первые две стойки. То есть это та сторона, яка выше. Первые две стойки 5,5 метров. А так мы сделали такие козлики, чтобы нам удобно было соединять трубы. Трубы наторцували, наготовили. Но тут есть одна проблема в трубах. Это партия, яка была у меня, не ту, что я купил. Ось такие швы. И получается просто шов. И мы его сдавливаем попкой и сварим тоже. Потому что койде, ну, не разошлось почти, а койде прямо аж дуже разошлось. Поэтому где дуже разошлось, мы вот так вот полностью все сварим. Тягаем попками и сварим. Варим трубы на уголку. Приварил такой уголок и на уголку сварим. Дядь Саня сварит. А я піддаю, ну і своїм займаюся. Коротше, начало. Нам треба. Що нам треба? 7 штук по 5,5 метра. 7 штук на другу сторону стойки 4,5 метра. Зараз я все розкажу, як він буде йти. Тобто, от перші дві готові. Ми вже ставили, прикидували. Ну, то есть нам на стойки труби хватает. Ну, а ті всі труби, оті і оці підуть на ферми. Пока там дядь Саня варе, я тут сделав витяжку. Витяжку сделав з задвижкой. Сейчас и половину оставив, половину закрив. Ну, обычно задвижка. Щик-щик, їзде. Закрива-открива. Вот так выглядит вытяжка изверху. Вытяжка тянет дуже хорошо, поэтому я запущу и подивлюсь, закрывать или чи открывать. Также утеплив пенопластом, який у мене був, сотий весь фронтон. Цей фронтон був пів кирпича, даже вернее наруб, білий кирпич наруб, поэтому думаю, холодно буде. Утеплю, утеплив, пеной задув, ну, потом побрізаю, и все, так и будет, больше ничего не робити. Осталось мне, получается, бак туда в угол повесить и провести воду ось по этой стенке, вот сюда, две пайки, и все, и можно запускать. Сначала хотел запускать, не ставить эту перегородку по центру. А потом у меня был вчера конфуз. Они вырвались, какая-то одна клетка вырвалась, сейчас покажу. Сплять. Вырвались или оці, или оті. И, короче, смешались. Половина сидела их всех в кучу в той клетке, а половина тут на проходе. И дуже билися между собой, то есть решали, кто из них там главный, я не знаю. Короче, бойни были серьезные. Тут побили какую-то свинку дуже, одну чи дві. Короче, я их потом распределил деякі, я же их так, ну, визуально знаю деякі. Тих сюда, тих туда. Ну, короче, якісь открылись. Или ті открылись, и вибігли, и открыли цих, или наоборот. То есть вот так. И я решил, что надо по любасику їх через перегородку садить, бо ці, які більші на 20 днів, вони їх поб'ють тих. Вони дуже більші, крупніші, вони їх на тих накинуться, вони їх поб'ють менших. Поэтому я спочатку думав, що не ставить перегородку, а потім зрозумів, що треба ставити. Ми будемо їм мішати, хай віддихають. А так. И поэтому по любасику надо ту перегородку ставить.
Ну, вона, благо, що вона зроблена, її просто поставить. І туди більших, сюди менших. І поставлю ще одну таку, типу, кормушку, як у мене ось отут. Поставлю на цю сторону маленьку временну. А потім вони недільку, днів 10 побудуть, поперенюхуються, запах змішається і випущу їх уже. Ну, зніму перегородку і хай гуляють усі. Коротше, отак. На днях буду борити, ну то я вже покажу, будемо борити фундаменти і заливати. Ну а поки вирішили, що давай торцувати труби, готувати їх в кучку і зварювати, щоб розуміли, скільки в нас чого. Бо це труба та, що в мене давно вже була. Зараз нарисую розміри ангара і ширину ангара. Саня, а де маркер? В тебе? Сваркою варим моєї старої Sirius. А та циганська щось странно себе веде, як нагрівається, поганенько починає варити. Оця, що я в циганів купляв. Значить, який буде ангар? Оце я вже в ангарі ходжу. І також ангару мішає горіх. Треба теж буде його зносити, спилювати. Тут був хламизник, вчора метал, плітка, ми її обрали. Також зараз розбираємо ту часть. Віка шиповник там був розсаджений у неї. Убрала, пересадила. І зараз треба туди ту всю плітку, це все теж вивозити. Так. Рисую план спереду. Ось наш, виходить, вагон, оцей, що я на ньому зараз рисую. Ось він іде отак примерно, отак і отак. Це вагон той, який зараз стоїть. Ось оцей, де корма в мене. Тут ось двері в нього, отак от, і все. А це вагон. Як ми будемо ставити ангар? Ставимо ангар. Перві стойки отут. Другі стойки, це ті, що 5,5 тут. А другі стойки, що 4,5 отут. Тут перепадну я зараз напишу 4,5, я так в метрах буду писати, 5,5. Тут буде йти вовнутрь, вставлятися ферма висотою 500 мм, ну пів метра, 50 сантиметрів. Ну, примерно так. Понятно, що я все не буду так вирисовувати. Я так, примерно, як воно буде йти, щоб вам понятно було. Ферму буду ставити вовнутрь, щоб трошки держала діагональ, між собою зв'язі мала діагональне. Тобто внутрішні оці півметра дуже роль зіграють. Потім йдемо далі. Тут треба палочку продуйти. Тут ширина ангара 11 метрів без опор внутрі. Тут теж варимо таку штучку, сюди кладемо типу маурвата щось. І тут вже підуть дерев'яні стропила. От сюди. Тут дерев'яні стропила. Ну це трошки, ну примерно так, да, метр перепад, ну може ця буде візуально, ну як буде на самом ділі, то трошки нижче, тут я нарисував, вона почти рівна. Ну тобто отак буде. І це все буде виходить від вагона, що тут буде де площадка ця з плітки, це буде під кришою. Тобто крайня труба буде стояти ось отут, отут. Це буде під навісом. Ну, а тут буде глуха стінка, починається ангар. Тут стінку зашиємо і починається буде ангар.
ангар получается отсюда, от плитки, и вот туда почти до ножки лесов. Да, десь туда. Ну, до корита, до коричневого. Це буде ангар. Ну, а туди в кінець, аж до кінця самого вагона. Висоти. До мене приїжджав КАМАЗ. Висипав. Я заміряв по верхньому. Ось КАМАЗ, допустимо. Отак він. І отак от, примірно. КАМАЗ я заміряв оцієї точки, ось сюди, 4,8. Це той, що до мене приїжджав КАМАЗ. Тут буде в мене 5,50 мінус 50 ферма. Ну, тобто між фермами теж можу. 5 метрів чистими, між фермами буде 5,50. Тобто хватить. Це КАМАЗи висипаються на цьому рівні, ось що заїжджають, а вже газони, що менше, то сюди будуть повертати. Ілі КАМАЗ туди заїде, потім назад в угол дальній здасть, тобто так. Газони вже тут всі висипляться, 4,50, 4 чистими, газону вистачає, там, вроді би мені казав, 3,50. Ну, тобто так, я думаю, всім все понятно. Самі ферми і опори будуть стояти на розстоянні 2000 міліметрів, тобто 200 сантиметрів, тобто 2 метри. Через кожні 2 метри буде йти отака от ферма. Ну і опори, відповідно. Ось я вже тут понарисовував, виходить, угол перша опора, от красна метка друга, третя, четверта, п'ята, отут за щитом треба випилювати цей бетонний бордюрчик, шоста і отут ось сьома, отут, тут сьома. І виходить такий, ну так, да, виходить за оріх, бо я до оріха відходжу ще туди метр, бо оріх треба вбирати. Дерево зріжемо і туди ще метр. Ну а так, такий примірно ангар, 11 на 12. На цьому остановився, прикинув, металу примірно хватить. Закладушки, хто дивиться, у нас вже готові, зараз треба бурити і заливати. Це все йде 50, яка там труба, це все на ферми йде, верхній і нижній пояс. Між ними вже маленька труба, теж у мене є, яка йде на розкосини. Ось вона вся піде. Ну і так же, як йде менше діаметром, пустимо на нижній пояс, більший діаметр на верхній пояс. Ну а це підуть оці ось труби. 80, ну коротше, почти 90 на стойки на нижню сторону, де 4,50. Так що так. По ангару показав. Почали робити. І робити із хламизника, з кусків. Діло не швидке, ну зараз купити, самі розумієте, профілину 40 на 40, стіночка 2, стоїть, по-моєму, 160 або 170 гривень. Тому те, що я взяв, стінка мінімум 3 мм, і по, в ціновому соотношенні ціна приємлива. Тому я набрав, скільки міг, скільки було грошей. Ті ж самі ось уголочки, шматочки, кусочки. Вчора все поперебирав, що в мене було. Воно теж все піде на ту ж саму стропільну систему, кріпить брус к металічним фермам, понарізати, то і все воно піде. Коротше, отак. Зараз я поки тут, а дядь Саня там, ну я допомагаю йому, то стягуємо, зварюємо, а так він сам робить. Ну а мені треба швидше поставити цей бак і завести воду і запускати жевжики вже сюди. От, виходить, ложимо нову трубу. Ну, щоб нову зварити. Отак соединення
робим. От. Надо чуть-чуть двумя руками. І не вистачає нам кусочка добити. Ми потім їх будемо самі труби уже чистити, потім перед монтажом красить, ґрунтувати. Ну поки от просто покажу, що не вистачає куска. От соединяем там. Ось у нас метка наша примерно, куди нам треба. І ось отакий кусочок ставим сюди. І виходить ця труба. Ну, в основному всі йдуть, да, Сані, із трьох кусків, да? Да. В основному всі з трьох кусків. Ну, нам не довго осталось помудохатися, тому що їх не так уж багато. Ще раз, два, три труби. Це четверта. Я беру навіть по дві. Раз, два, три труби. То четверта. А, так тоді, да, якраз на верхній ряд 4, а тут 3. 5, 6, 7. Якраз на 7 штук високих вистачає. Це та, що була у мене давно вже. Ту я теж вважав, там вистачає на нижній ряд по 4,5. Ну, якраз все вистачає. Виходить. Ще навіть оцей кусок і залишається. Може ми його потім запустимо на нижню частину. Він таки крупніше по діаметру, більше цих. Ми його запустимо на нижню частину. І, кстати, метод мій сработав по поводу травлення мишей. Отут, хто дивиться ролики, ми кидали пакети. Всі пакети поїжджені. І я вже відсюди викинув 3 миші неживих. 2 відсюди, одна відсюди. Прямо тут і лежала. Теж погризані пакетики. Так що потихоньку травляться. Хоч тут вони, ну тут і запаха немає мишами. Оце шальовку теж я часть оставляв. Спеціально зробити. На, я планую, як будемо вже варити саму ферму длинну, вона ж 11 метрів, під нею треба 11 метрів зробити столешницю таку, типу, длинну. І оце під нею будемо із доски робити 11 метрів, щоб для ізготовлення самих ферм, щоб 11 метрів труби позварювати длину рівно і потім вже ж між собою варити розкосини. Тобто це доска для цих ділів у мене. В принципі, то все наготовили, що треба з труб, іменно електроди, круги я зарані теж насобирав. Потихоньку підкупляв. Тобто все є. Ну, остається тільки робити. Ну, я думаю, за якийсь місяцок плюс-мінус і вправимося. Потім будемо заказувати брус, потім про фліс і так далі. Ну, все постепенно, я думаю, побідемо. От так. Так що, друзі, всім спасибо за внимання. Всім спасибо за просмотр. І всім пока!